За 2 години в Шевченківському райсуді Києва почнеться засідання за позовом СБУ щодо арешту Юлії Тимошенко. Про це напередодні повідомив захисник екс-прем'єрки Сергій Власенко. Увечері йому та ще кільком народним депутатам вдалося потрапити до Лук'янівського СІЗО, де відбулося виїзне судове засідання. Тимошенко впродовж нього не вставала з ліжка. Пустити до неї лікарів з ЄС вимагає Європейська народна партія у своїй резолюції. Крім того, ЄНП закликає Верховну Раду невідкладно переглянути поправки до карного кодексу і декриміналізувати статтю, за якою засудили Тимошенко. Прокурор запропонував провести виїзне засідання. Я кажу, нема питань. Скажіть, якою нормою КПК це передбачено? Прокурор сказав, це не передбачено кримінально-процесуальним кодексом. Завтра будь-кого із вас заарештують за те, що ви в 1917 році стріляли в Леніна, і вас за це посадять в тюрму. І що ваш захисник буде робити? Ну, буде пригати, битися головою об стіну, доказувати, що ви тоді ще не народилися. А буде сидіти такий суддя Трубніков і буде казати, мені все одно. Це бред, абсурд і повний безпреділ. Водночас у Службі безпеки України пояснили підстави повторного арешту Тимошенко. В СБУ заявляють, що карно-процесуальний кодекс передбачає можливість обирати запобіжний захід стосовно особи, засудженої за інший злочин.